Головна мета майбутньої стратегічної реформи військово-морських сил – удосконалення, посилення і відбудова військово-морської галузі як одного з потужних секторів безпеки нашої країни, захист її рубежів з морського напрямку. Реформування відбувається за стандартами і принципами, які прийняті в Альянсі. Триває розвиток насамперед системи управління, нарощування рядів військ, військово-морських сил. На початку року, реалізуючи завдання стратегічно-оборонного бюлетня України, було сформовано два операційних командування – це командування морської піхоти і морське командування. Набули повної бойової готовності окремі батальйони морської піхоти і артилерійські підрозділи флоту, які дислоковані по всьому узбережжю Чорного і Азовського морів. Триває активна тактична і оперативна підготовка органів військового управління за стандартами НАТО. І в першу чергу це під час навчань «Сібриз», які вже проводяться протягом 20 років. А також проводяться тренування за програмою «Орбітал». Розвиток бойового потенціалу буде впливати на захист економічних інтересів, забезпечення суверенітету і територіальної цілісності України на морі, а також сприяти поверненню тимчасово окупованих територій до лона нашої держави. Стратегія – це передусім обговорений і упорядкований комплекс спільних дій та заходів, скерований на досягнення певного результату. В даному документі, що готували за участі міжнародних партнерів, йдеться якраз про послідовність, напрямки роботи і кінцеву визначену мету. Це документ, який визначає основи розвитку національного флоту на довгостроковий період. Робота стосовно цього документу була ініційована командувачем військово-морських сил, і всі структури командування і штабу військово-морських сил були до нього залучені. Бойовий потенціал складає з фізичної складової, тобто це зброєння, підрозділи, значить, техніка. Друге – це концептуальна складова, це керівні документи, це оперативне мистецтво, це освіта, прийняття рішення і лідерські якості. І моральні аспекти – це згуртованість колектива, мотиваційні пакети і так далі. Тобто всі ці три складові вони були взяті за основу оцього бачення військово-морських сил 2035. Командувач військово-морських сил Збройних сил докладно зупинився на кожному розділі нової стратегії, її основах та реалізації. Серед пріоритетних напрямків першим йде вироблення базових цінностей, їх бачення. Другим – розділ, де розглядатиметься предмет стратегічного середовища моря і його берегів. А отже, це шлях до створення якісно нової моделі сучасних національних військово-морських сил, що відповідатимуть на стратегічні виклики сьогодення. У третьому йтиметься цитата про весла і вітрила. Там зачіпатимуться питання стратегічного підходу, можливостей та потенціалів військово-морських сил у майбутньому. Шляхи і засоби імплементації обраних стратегій – четвертий напрямок роботи. Ну і п'ятий визначає, яким бути морському флоту України у перспективі найближчих десятиліть. Цінності – це моральні зразки, поняття, вимоги, які формують психологічну атмосферу в колективі і є основою готовності та ефективності. Моральний стан і бойовий дух військовослужбовців ВМС, їх налаштованість на перемогу є фундаментальними чинниками успіху. Це потребує формування моральних якостей, згуртування колективів та виховання відповідних лідерів та командирів. Також до 2025 року Україні потрібно запровадити і завершити процес встановлення контролю над власними територіальними водами. 12 морських миль від берега, а вже у 30-му представити його в межах виключної економічної зони, яка складає до 200 морських миль. Необхідно також чітко розуміти основні небезпеки і виклики. Нині, враховуючи складну ситуацію, що склалася в Азово-Чорноморському регіоні, на фоні відверто агресивних дій Російської Федерації у Криму, а нині і у нейтральних та територіальних водах України, впровадження відповідних положень концепції дозволить стабілізувати ситуацію на ключових морських напрямках та протидіяти її агресії з моря. Консультують та допомагають нашій державі переймати досвід провідних країн світу, зокрема, посли в Україні від Великої Британії Джудіт Гофф та США Марії Йованович.
Україна вже звернулася до президента Турецької республіки Реджепа Таліпа Ердогана з ініціативою закрити для країни-загарбниці прохід її кораблів протоками Босфором та Дарданелами через останню агресію щодо українських моряків поблизу Керченської протоки. Тож найважливішим завданням на майбутнє у військово-морських силах є стримання будь-якого прояву агресії, обстоювання недоторканності наших кордонів, суверенітету і територіальної цілісності. Крім того, забезпечення економічної стабільності в країні. А для цього і морську безпеку, і міжнародну стабільність в регіоні. Досягати цього маємо при взаємодії сил оборони і безпеки країн-партнерів на морі й морському напрямку, тобто принципами формування колективної безпеки.